Олексій Сафронов працює головним державним інспектором Миколаївській митниці. У підлітковому віці мріяв стати капітаном великого судна. Так і сталося. Олексій отримав капітанські документи і планував їхати за кордон працювати. Перша моя професія була – це суднобудівник. Так як це випало на 90-ті роки і ця галузь зникала майже, тому прийшлось навчатися і шукати собі іншу роботу, там, де більш потрібні фахівці, там, де можна було отримувати якийсь заробіток. Мрію дитинства так і не вдалося втілити. Чоловік почав шукати роботу, аби прокормити сім'ю. Через певний час Олексій вирішує спробувати себе в митній справі. Починав з інспектора самого рядового составу, з навчання потім починав, прийшов в митницю, почав навчатися заново, тому що спеціально на митника я не навчався, в мене було економічне освіта економічна, але я не готувався працювати в митниці, тому ця спеціальність для мене була теж новою, тому в мене були первоначальні курси. Склавши успішно іспити, чоловік офіційно працевлаштувався до Миколаївської митниці митного посту Костянтинівка. І тут вже працює 20 років. Говорить, професія складна, іноді небезпечна, але завжди вкрай відповідальна. Від митників багато в чому залежить безпека держави, зокрема економічна. Це переміщення вантажів, як безпечних, так і небезпечних, контрабанди, заборонених товарів. Тобто є над чим працювати. Зовсім так, щоб небезпечна робота, однозначно не скажеш, але певні ризики є. Олексій Сафронов говорить, в професії важливо, щоб фахівець умів швидко приймати рішення, був максимально стійкий до стресів та постійного тиску. Люди дійсно дуже різні, дуже з різними настроями, дуже в різні обставини попадають, тому інколи буває дуже важко порозуміння знайти з якимось людьми, а якщо це конфліктні ситуації, то люди теж відповідно реагують на це, не всі згодні там з рішеннями. За 20 років роботи на митному посту траплялося багато цікавих ситуацій, згадує Олексій. Був випадок, коли це вперше було таке, що британські навчання спільно з українцями проводилися на полігоні в зоні діяльності нашої митниці. Там ми також приймали участь в митному оформленні цих воєнних. Ну, вони не дуже стандартно проходили, тому що там треба було провести десантування там особового складу військово-британців на полігон. Також був цікавий випадок, коли до нашого зоопарку привезли жирафа. Так як ця тварина дуже негабаритна і дуже некомпактна, тому прийшлося зупинити рух по всіх вулицях, по яким переміщувалася машина з цим вантажем, з цією твариною, і в супроводі митників доставлялися до зоопарку, і весь наш город мав таке щастя наблюдати за цією твариною. У вільний від роботи час чоловік захоплюється вітрильним спортом. Вже вдома показує кубки та нагороди, які він та його команда отримали на змаганнях. Оце я не пам'ятаю, який це рік, це друге місце Куба Кальшанського. Змагання відбуваються десь початку іюня, от на цих змаганнях зайняло друге місце. Вони повторюються, тому я не дуже пам'ятаю, що в якому році було, але було. Це до Дня військово-морських сил у 21-му році. Про свої хобі розповідає із захопленням, адже ним чоловік займається 6 років. Ходить під вітрилами яхти «Інеса». Я ходжу на ній з дитинства, тому що колись давним-давно, в 72-му році, мій батько привіз її з Санкт-Петербургу для заводу 61-го комунара. Клас – це L6, це спортивна яхта, вона зроблена виключно більше для змагань, ніж для дозвілля, ніж для відпочинку.
Є у чоловіка особлива нагорода – це кубок імені адмірала Макарова. Самі змагання особливі тим, що вони масштабні, багато учасників приймає. Приходять яхти з інших місій України. Красиві, цікаві, гарний період часу. Самі по собі, атмосфера змагань сама по собі приваблює, та більшість учасників, які не приймають участь в інших змаганнях, от на екологічну регату і на Кубок Макарова, частіше відвідують, ніж інші регати. За словами Олексія Сафронова, справжній митник повинен не тільки володіти своєю справою, але при цьому бути психологом, перекладачем, економістом, юристом, криміналістом та мистецтвознавцем. Адже ніхто не знає, з ким та з чим доведеться працювати. Тому потрібно завжди вдосконалюватися, щоб не потрапити в незручну ситуацію. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.